Вітаю усіх на черзі огляд найважливіших подій Закарпаття. У студії працює Олександра Балох. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги розкажуть про наступні події. Наслідки негоди, ліквідація, берегоукріплення, протипаводкові заходи, складний діагноз, врятували життя. Унікальний проект, шкільний патруль, незвичайна виставка, акваріумні експозиції. Золотовалютні резерви України скоротилися до близько 15,5 мільярдів гривень. У зв'язку із тимчасовими сезонними чинниками на міжбанківському валютному ринку, а також через необхідність здійснення платежів за державним боргом, міжнародні резерви за місяць зменшилися на 0,6%. Із резервів на здійснення платежів уряду із обслуговування та погашення державного та гарантованого державою боргу в іноземній валюті було спрямовано 138 мільйонів доларів. Нагадаємо, за минулий рік золотовалютні резерви зросли на більше ніж 2 мільярда доларів. Об'єднана енергосистема України планує працювати у штатному режимі. Генерації обладнання несуть навантаження згідно з диспетчерським графіком. Ми технічно готові до будь-яких аномальних температур, запевнив міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. Він наголосив, що наразі є профіцит потужностей як по атомній, так і по маневреній генерації теплових електростанцій. А нещодавно міністр повідомив, що у Міністерстві енергетики та вугільної промисловості немає застережень стосовно забезпечення держави газом. Нацбанк суттєво знизив офіційний курс гривні на 19 копійок до 27 гривень 26 копійок за долар. Про це йдеться у даних регулятора. Так, офіційний курс гривні до євро встановлений на рівні 29 гривень 2 копійок за євро, за 10 російських рублів дають 4 гривні 6 копійок. Як відомо, 6 лютого котирування гривні до долара на міжбанківському валютному ринку встановили на рівні 27 гривень 15 копійок за долар. На Закарпатті через потепління, льодохід, а відтак і підняття рівня води постраждало чимало домогосподарств. У Бронці люди підраховують збитки після природнього лиха. Нещодавна стихія ущент зруйнувала 3 будинки, постраждали 28 дворогосподарств та державні установи. Наслідки після негоди бачила Анна Товт. У Бронці люди досі не можуть оговтатися після природнього лиха. 2 лютого річка Ріка завдала нищівної шкоди селянам. Будинки, які знаходяться найближче до річки, прийняли на себе головний удар стихії. Люди кажуть, це було як у фільмі жахів. Вода прибувала швидко і несла з собою величезні льодові брили. Кригу, яка стрімко неслася на людські оселі, зупинила хатинка пані Марії. Старенька вдома в ту ніч була одна. Ото резко нічого прийшло, ото коли почало бекати стіна, що там у хижі не можеш зайти, там нігде нічого. Вода ся рвала, та й крига за ним. Ото все, ні, туалет принесли, попика, все. Ото нараз так бухнуло, яся напудила, туди з другої сторони, туди з тої сторони, а далі вже в 7 годин і все впало. Ту і все бігало, а то страшний був суд. Та боліла мене видіти. Ну, пойди, яся не боя, так що мене перепудила, що повтяглиня до Ані, до невістки сина. Та кажу, господи, ви вмираєте, такий біда. Тільки під ранок жінку ледве вдалося витягнути із напівзруйнованої хати, яка була вся у воді і кризі. Сиділа вночі тут, бо обратися до неї не могли. Брат вже понад рано всіх дібрався, от і ті винесли. Вже вона ся бояла, то вже заривалося, вже йшли, вже як є, далі сусідів поміг, муши, спасателі тут ходили, бо вже як і винесли, туди ся догадали, що тут ще жена є в хижі. Куди тут бухнуло? Ми тут були в кімнаті. Тут і мені, скоро хапала боса, от і тим цей матрац ухопила. А де, то страшно, іди. Таку не можеш передати. Чоловік іде, така Марія болиться жива. Так ото туйку почало хряцкати у возу рисі, двері, там, коли ще бухало. Ото секунда діла. Не вдалося врятувати тварин. Кури, 2 свиней, коза, яка мала вже на днях окотитися, загинули у воді. А від будинку нічого не лишилося. Без даху над головою залишився і пан Іван. Стіна будинку обрушилася, електричні прилади, речі домашнього вжитку, меблі, стихія знищила все. У сільській місцевості таких багато ще хат, що ще б вона мене видержала і видержала. Mm-hmm. Потихеньку б жили, вже все було, газ, вода, світло, баня, стиральна машина, ну то, що всюди.
хати, чоловік сам один, ні дітей, ні жінки, нікого немає, сам один однісенький. Чималої шкоди завдала негода і дошкільному навчальному закладу. Всередині приміщення, кажуть люди, вода була по пояс. Це був єдиний дитсадочок у селі, його відвідувало близько 70 дошкільнят. Наразі в дитсадочку небезпечно знаходитися. Старий корпус зруйнований повністю. Те, що вціліло після стихії, люди намагаються врятувати. Однак користі з цього мало. Жителі кажуть, такого лиха можна було б уникнути, якби піротехніки вчасно підірвали льодовий затор на річці. Бо вони кали по телевізору з ним, та упівночу і збивали там по лимаках, а той не прийшов. Якби були ту дамбу пробили ще з вечора, коли говорилося, коли се дзвонило голові сільської ради, все кось робило, ото можна було зробити із зарання. Дзвонили всі, які лиш можливі служби всюди, де як було, як ну ніхто не реагував. Де узкоколійка йшла, там маємо міст залізнодорожній. На тому мостові зупинилася вся крига. І вона метрів 200-300 до тамтого верхнього моста, якби став кригола. А вночі, в 4-й годині, був самий пік, бо пішла, якби надійшло ще більше води. 2 лютого, де створилися цей затор, льодовий затор, ми подзвонили ОМНС, що така ситуація, але вони, на жаль, сказали, що на теперішній час у них немає підривних тих, і вони ночі виконувати ці функції не можуть. 3 будинки зруйновані повністю. Постраждали 28 дворогосподарств, державні установи, магазини, місцева пилорама. Картина після природнього лиха жахлива. Більше про нищівну стихію та про допомогу, яку обіцяють постраждалим жителям Броньки, вже у підсумковій програмі «7 днів». На Мукачівщині ж постраждало близько 180 домогосподарств, хоча із кожним днем ця цифра зростає. Найбільше лихо вдарило по селищу Кольчино та населених пунктах, що входять до цієї селищної ради. Сума збитків складає близько 650 тисяч гривень. Більше про наслідки негоди – далі у сюжеті. Підприємець пан Василь із болем пригадує день, коли безжалісна стихія за 15 хвилин зруйнувала те, що господар наживав десятки років. Льодові брили вагою більше тонни, що несло течією з місцевої річки Обавки, нищили все на своєму шляху. Чоловік радіє, що в той час на подвір'ї не було дітей. То півтора хлопчик любить бігати, і то така та крига йшла, айсберги. То воно би його занесло, і ми б його не нищили. Чесне слово, то б було вчора. Льодохід був нещадним. Не вдалося врятуватися й худобі. Як видно, на стінах будинку вода піднялася майже на рівень чоловічого зросту. Все, що було на подвір'ї у пана Василя, знищено. А це чимало. Техніка, в тому числі і побутова, інструменти тощо. Затопило сарай, підвали, кухню, та й це не найгірше. Вода пошкодила те, із чого жила велика сім'я. Ресторан, що роками годував родину, відновленню хоч і підлягає, але збитків завдано чимало. Електротовари вийшли із ладу, у залі підлога, стіни та меблі і досі мокрі. Сім'я пана Василя до цих пір у шоковому стані. Не знають, за що братися у першу чергу. Це мені треба мінімум місяць. Це мої зяті, я будемо працювати, чистити. Згідно із актом, що склала спеціальна комісія при селищній раді, господарству пана Василя нанесено збитків на суму 304,5 тисячі гривень. На другому місці – розвалений вщент будинок на вулиці Фірдяшівській, що оцінили у 200 тисяч гривень. Картина просто шокує. А рештки даху тримають лише дверна коробка, сервант та сарай. В першу чергу завалилася середина, сарай. Завалилася ця сторона, де вже хата, півхати. І потім через декілька минут випала та стіна і ціла остальна криша. У самого пана Степана вдома теж аврал. Льодові завали, під якими ще 2 загиблі кози, розбирають до цих пір. А побутову техніку, що оцінили у кілька десятків тисяч, вже теж можна викидати на смітник. Згідно зі списком спеціальної комісії, у селах, що входять до Кольчинської селищної ради, наразі 11 постраждалих сімей. Сума збитків та кількість підтоплених дворогосподарств уточнюється. На суботу на 6 годину вечора було складено 11 актів по 11 дворогосподарствах, які підтоплені. Але я знаю, що ще не всі, бо сьогодні зранку складують акт ще один, і в 5 годині ще одна жіночка прийде. Скільки їх буде, я зараз не можу сказати. Збитки колосальні. Несподівані, думаю, буде вище мільйона. Скільки цифр будемо знати, може вечором, може завтра. Як зазначили у Мукачівській РДА, збитки постраждалим мають компенсувати. У нас грошей
в резервному фонді небагато. Є гроші в вільних залишках, то можливо на найближчій сесії, яка буде в цьому місяці, то скоріш за все буде виділено якихось грошей на ліквідацію. Але знаю, вже є інформація з області, що всі будівлі, які пошкоджені або зруйновані, будуть відновлені за рахунок обласного бюджету. Більше про причини підтоплення у селищі Кольчино, наслідки та боротьбу із ними дивіться у підсумковій програмі «7 днів у неділю». Якщо у селищі Кольчино, що на Мукачівщині, причиною паводку стали льодові затори, то у Великих Лучках річка вийшла з берегів через банальне сміття. Побутові відходи разом із дерев'яними колодами створили величезний затор. Про причини і наслідки – далі у матеріалі. Річку Латориця заблокували тонни побутових відходів. Купи пластику у переміжку із гілками дерев та навіть цілими колодами утворили величезний затор, що зупинився під мостом у селі Великі Лучки. Сміття принесла із собою водна течія після підняття рівня води. За словами сільського голови Великих Лучок, розчистити сміттєвий затор село зараз не може. До того ж, міст аварійний і важку техніку він не може витримати. Зараз немає можливості якось його почистити. Чому? Ну, треба відповідно спецтехніку, і ці колоди і брили, які зараз знаходяться під мостом, які зупиняють мусор, їх витягнути фізично є практично, думаю, нереально. Та й це не в компетенції сільської ради, а водного господарства, адже фактично органи місцевого самоврядування не мають права на це виділяти кошти зі своїх бюджетів, каже Ярослав Чоп. Планують хіба залучити волонтерів та небайдужих місцевих. Це річка і дамба відноситься до водного господарства, у них є акт на право постійного користування і вони мають дивитися за цією територією і за порядком. У цьому плані, я думаю, трошки треба, щоб водне господарство доробляло і десь інколи розчищало і так далі, трошки контролювало. Не знаю, чи це із браком фінансування, не можу сказати. Переймається з приводу розчистки сміттєвого затору і представник агропромислової фірми, що орендує тут землі. Це загрожує нашій рослині. Не дай Бог, що як підніметься річка ще більше, то не знаю, буде паводок і знесе той міст. Затопить села. І щодо причин сміттєвого затору. Для купи побутового сміття під мостом бар'єром стали дерев'яні гілки та цілі колоди, що опинилися тут через самовільну рубку дерев на придамбовій території. За словами сільського голови, причина банальна – дорога паливна сировина. Приходять платежне доручення за газ по 6 тисяч гривень, люди не зможуться заплатити, мерзнути вони теж не хочуть. Разом з тим є пльонки, теплиці, які вирощують квіти. Зима вийшла дуже сильна, дуже сувора. Обігріти цю теплицю дуже дорого виходить, десь людям треба якось жити. Тому дерева купляти по 6,5 тисяч за машину ніхто не, ну, я думаю, не зможе, тому що упав сніг, дерева відповідно на 1000 гривень подорожчали. І поки наша знімальна група перебувала у населеному пункті, ми побачили два завантажені причепи із деревиною. Тож люди виживають як можуть, і їх можна зрозуміти в умовах суворих економічних реалій. Але, на жаль, наслідки таких самовільних рубок та людської недбалості зазвичай ніхто і не береться передбачувати. Верховна Рада збільшила штрафи за сміття і необережне поводження з вогнем у лісі з 50 до 25,50 неоподаткованих мінімумів. За порушення правил пожежної безпеки у лісах штрафи для громадян збільшені з 1-3 неоподаткованих мінімумів до 5-15. Якщо необережне поводження з вогнем призведе до пожежі, українці змушені будуть сплатити штраф у розмірі 15-50 неоподаткованих мінімумів. Підприємства ж, які працюють без обладнання, що зменшує шкідливий вплив на ліси, змушені сплатити 15-35 неоподаткованих мінімумів. Жителі Берегівщини власноруч перекрили дамбу на Боржаві мішками з піском. Нині на більшості річках рівень води знижується, однак в низинних ділянках Латориці та Боржави утримуються високі рівні, що перевищують третій ступінь протипаводкового захисту. Вода виходить на заплаву. Однак, за прогнозом синоптиків, на 8-10 лютого у зв'язку із похолоданням очікується стабілізація рівневого режиму на річках Карпатського регіону та поновлення і посилення льодоутворювальних процесів. І повертаємося до теми негоди. На Закарпатті оголошено штормове попередження. Електронні листи з такими повідомленнями надійшли цими днями до селищних та сільських рад. Чи готові населені пункти до негоди, чи проводять там протипаводкові заходи, та у якому стані захисні дамби – у сюжеті моєї колеги Яни Шершун.
Багато населених пунктів абсолютно не готові до повені. Дамби у плачевному стані, розмиті та зруйновані, а десь і зовсім не споруджені. Як наслідок, велика кількість дворогосподарств та земельних ділянок підтоплені. У Дубовому ця проблема також дуже актуальна. Під час останньої повені річка Тересва розлилася у декількох місцях. Затопила не окремі дворогосподарства та ділянки, а цілі вулиці. У 2010 році, 7 грудня, сталася повінь. Прорвало через заводську територію, прорвало дамбу, затопило 5 вулиць. Окрім того, затопило територію колишнього вертолітного заводу та водозабір. Однак, на щастя, тоді був виготовлений проект з укріплення лівого берегу Тересви і розпочато його реалізацію. Не закрите будівництво, ми 1,5 кілометри, не ми, а Хуське ПМК, водне господарство, замовник обласне. 1,5 кілометри зроблено було, але ще треба з'єднати ту дамбу, тому що десь у 2000, не пам'ятаю якому, в 2007 році було збудовано знизу, а ми розпочали вже будувати десь у 2011 році зверху. На сьогодні захисних протипаводкових укріплень зведено близько 1,5 кілометра. Близько кілометра ще треба зробити, однак через нестачу коштів спорудження дамби призупинено. У 2011-2012 році виділялось по державному бюджету по 220, наскільки мені відомо, по 170 мільйонів гривень. А буквально 2 роки назад там було 20 мільйонів, 17 на всю область. І нам якось не вдалося вибити ті кошти, щоб продовжити будівництво дамби лівобережної. Наша знімальна група знімала сюжет про берегоукріплення в Дубовому якраз напередодні потепління та повноводдя. На відео, викладеного на Ютубі, наступного дня кадри просто вражають. Рівень води піднявся настільки всього за добу. За словами селищного голови, останніми роками підтоплює більше правий берег, хоча дамби споруджували на лівому. Однак говорити про виділення коштів на берегоукріплення правого боку в той час, як уже декілька років не можуть завершити лівий, не доводиться. Причина скорочення з боку держави видатків на протипаводкові укріплення в області не зрозуміла. Закарпаття завжди було повне небезпечним регіоном, і урізати фінансування ще й настільки важливих сфер абсолютно нелогічно. Однак можновладці чомусь воліють виділяти кошти на подолання наслідків негоди, аніж на її попередження. В Ужгороді СБУ попередила можливі провокації під час акції власників авто на іноземні реєстрації. Викрили місцевого жителя, який через соцмережу закликав проводити акції протесту та зі зброєю в руках захоплювати державну владу. Цьому громадянину оголошено підозру за статтею 109 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Одному із організаторів акції, так званих пересічників, співробітники регіонального управління СБУ оголосили офіційне застереження та попередили про кримінальну відповідальність за злочини проти основ національної безпеки. Спецслужба і надалі жорстоко реагуватиме на прояви сепаратизму та антиконституційну діяльність, запевняє начальник управління СБУ. І ще одна новина від прес-служби СБУ. Працівники правоохоронної структури примусово повернули до Російської Федерації блогера, який пропагував ідеї «руского міра», «Новоросії» та «Малоросії», що могло зашкодити національній безпеці України. Чоловікові планується заборонити в'їзд до країни на 5 років. На Рахівщині рейсовий автобус «Ясіня-Ужгород» із пасажирами зірвався з 15-метрового урвища. За попередніми даними, водій, перевищивши швидкість, не вписався у поворот. У результаті автобус з'їхав на узбіччя і перекинувся на бік. Автобус котився вниз на 4 метри і вперся у 2 дерева. Це фактично і врятувало пасажирів. На щастя, обійшлося без жертв. На місце одразу виїхало кілька бригад швидкої допомоги і рятувальники. На момент аварії в еталоні було 11 пасажирів, 3 з них отримали легкі травми. Укотре лікарі Закарпатського обласного кардіологічного диспансеру разом зі своїми європейськими колегами рятують життя пацієнтам зі складним діагнозом. Цього разу медики успішно виконали операцію з відновлення аортального клапана. За процесом стежили і наші журналісти, які розкажуть про це уже за мить.
Завдяки міжнародній співпраці лікарів Закарпатського обласного кардіологічного диспансеру та їх колег із європейських клінік в області вдалося провести надскладну операцію пацієнту з діагнозом аортальний стеноз. Як розповідають самі медики, жити із таким діагнозом без хірургічного втручання хворий практично не має шансів. Так, пацієнти з аортальним стенозом протягом 3 років помирають близько 60% людей, з тих, у яких є клінічні прояви цього аортального стенозу. І протягом 5 років із таких пацієнтів помирають близько 95% людей. Тому ця операція є операція, яка рятує життя. Операція з відновлення аортального клапана отримала назву «Аозакі». Це прізвище першого японського лікаря, якому вдалося замінити так званий кальцинований клапан на тканини, які беруть із організму пацієнта. Таким чином, лікарям не потрібно вставляти штучний металічний клапан, який, звичайно, має значно гіршу якість. В результаті людина отримує клапан, який не потребує прийому так званих препаратів, які розріджують кров. І може жити пацієнт набагато кращим, якіснішим життям. І функція цього клапана, який не має металічного каркаса, металічної структури, набагато краща. Сам пацієнт після операції почувається добре, розповідає його дружина. Пані Лілія була весь час поряд із чоловіком. Каже, якби не медики кардіологічного диспансеру, то навіть не уявляє, скільки чоловік зміг би прожити із цією важкою недугою. Наразі ж усе позаду, і вона дуже вдячна лікарям. Робили операцію на клапан і хочу подякувати Павлу Михайловичу Лукачу за його благодарність, що він так і всю оперативну його групу, хто його підтримував. І дякую за все. Чоловік почувається отлично, аналізи все хорошо, все добре, все нормально, скоро виписувати будуть. Це вже третя операція, успішно проведена лікарями Закарпатського кардіологічного диспансеру разом із європейськими колегами. Слід відмітити, що в Україні таких операцій проводять до 10 на рік. Унікальний пілотний проект, який поки що не має аналогів в Україні, стартував на Закарпатті. Мова про так званий шкільний патруль, організований управлінням патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. Як дають присягу маленькі копи, бачили наші журналісти. Я хотів стати поліцейським, щоб змінювати країну, щоб вона росла, захищати державу. Мені дуже сподобався шкільний патруль тим, що вони дуже мужні, вони прийдуть завжди на допомогу тим людям, які звернуться до них за допомогою. Я хочу в майбутньому стати патрульним і допомагати людям. І хоча це шкільний патруль, тут все по-дорослому. Є свій командир та заступник. А розпочали нести службу шкільні патрульні з присяги, яку урочисто оголосили перед присутніми. Маленькі поліцейські не тільки слідкуватимуть за дисципліною, але й заохочуватимуть інших учнів дотримуватись правил поведінки на дорозі та пропагуватимуть здоровий спосіб життя. Перший в Україні, а тому унікальний пілотний проект з організації шкільного поліцейського патруля був втілений у життя в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів села Коротняне, що на Ужгородщині. Підготовкою безпосередньо займалося управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева, які і були його ініціаторами. Це ще було започатковано близько півроку назад, коли починали розробляти цей проект. Готувався статут, правила, продумалися всі деталі цього проекту шкільного патруля. Зі слів головного патрульного поліцейського Закарпаття, вступити до лав шкільного патруля було багато охочих. За результатами анкетування та співбесід, які проводили патрульні, було відібрано 11 кращих учнів, які і створили перший в Україні шкільний патруль. Ірина Галай з командою досвідчених альпіністів почала сходження на найвищу гору західної півкулі Аконкагуа. Висота гори близько 7 тисяч метрів. Розташована в Аргентині і є вершиною Південної Америки і всієї західної півкулі. Сходження почалось наприкінці січня і команда вже подолала висоту у 5 тисяч метрів. Нагадаємо, минулої весни Ірина Галай підкорила Еверест і стала першою українкою, яка зійшла на найвищу вершину світу. В Ужгороді вже вкотре відкрили виставку «Конкурс наноакваріумів». Цього разу представили всього 11 експозицій, які виконані в однотипних акваріумах об'ємом у 30 літрів. Вона триватиме 2 тижні. Наприкінці виставки журі обере переможця конкурсу. Про це наші журналісти вже готові розказати детальніше.
Тереза Лазар з дитинства захоплюється акваріумами, але з часом хобі довелось відкласти, аж поки не підріс син, якому вона і подарувала його перший акваріум, ділиться жінка. З тих пір пані Тереза взяла серйозно розвивати своє захоплення, в результаті призові місця на виставках. Поїхала на Львівський, у Львові була четверта виставка наноакваріумів. І я вирішила спробувати себе, це було мені страшно, бо це вперше, кудись їхати, там вже такі знатні акваріумісти, вже цим займаються давно, ну нічого, поїхала, зайняла тоді перше місце. Наступний рік знову поїхала на виставку, так само перше місце завоювала. Звідси з'явилась ідея організувати такі ж виставки в Ужгороді. Однак цього разу пані Тереза участі не бере, хоч свої роботи їй представили, але поза конкурсом. Ділиться досвідом створення підводного світу. Це бажання щось зробити нове, щось цікаве. Ну, це має бути зсередини десь в людини йти. От вона має хотіти не просто так щось там натикати, накласти якісь рослинки. Це людини зсередини має бути. Любов має бути до живого, до прекрасного. Головне при створенні такого водного царства варто врахувати співвідношення об'єму води з кількістю рибок, рослин та інших об'єктів у акваріумі. Якщо неправильно підібрати пропорції, коли рибини підростуть, їм може забракнути місця. Втім, у цих дивовижних акваріумах є не менш дивовижний сусід – Пітон Йон. Він дуже ручний і добрячисько в нас. В нього тут всі умови, і басейн, і обігрів, і все в нього. І він дуже такий ласковий, він дуже любить до людей полащитись, дітей дуже любить. Виставка триватиме 2 тижні, працюватиме щодня, вхід вільний. До речі, кожен відвідувач може проголосувати за улюблений акваріум і тим самим принести перемогу його власнику. Таке було останнє повідомлення на сьогодні. Що ви побачите у часі середи, дивіться в анонсі. Село без дитсадка, ДНЗ «Довгобуд», теплоелектростанція, будівництво, децентралізаційні питання, об'єднання громади. Дякую, що залишаєтесь із нами. На сьогодні це останнє повідомлення. Я прощаюся з вами до завтра. Зберігайте спокій та любіть один одного. Бувайте!